Ігровий набір із треком «Чаннінгтон. Пригоди паровозика Вільсона» безсумнівно захопить увагу та потішить кожну дитину. В комплекті – паровозик Вільсон та 38 пластикових елементів, з яких ви можете зібрати трек. Трек може бути побудований різними способами. Є інструкції для трьох конфігурацій, але можна створити і власні. Паровозик Вільсон працює у двох режимах – ручному та моторизованому. Дитина може штовхати потяг або спостерігати, як він підіймається на пагорб самостійно. Вільсон сумісний із більш ранніми версіями вагонів лінійки «Чаннінгтон». Паровозик працює на батарейках. Трек має велику кількість поворотів і швидких спусків, крутих пагорбів та ворота, що обертаються. Ігровий набір для дітей віком від 3 років.